Складайте плани на вихідні, не поспішайте. Через епідемію на Україну чекає локдаун. На вихідні в нас залишається працювати транспорт без обмежень. В нас будуть працювати всі магазини, які торгують продуктами харчування. У нас будуть працювати автозаправочні станції. Стягнути штрафи з президента. І це велике питання. Чи має Зеленський платити за порушення умов карантину? Психічно хворий сусід. Чого від нього чекати? Він розпалив костер посеред хати знову. І він, як би, я йому сказав, Саша, потуши, а він, я погрітися. Повернення клишоногого. Зеленбудівці відновили пошматованого вандалами зеленого ведмедя. Він знову у парку. Мішко подобається, бо він такий великий і зелений, і з тваричкою. 9 вечора у Києві. Час підбивати інформаційні підсумки дня. Команда «Київ-Ньюзруму» протягом доби стежила за найактуальнішими подіями в Україні і столиці. Ми все узагальнили і вже готові поділитися з вами. Київ.Медіа – це наш інформаційний ресурс. Там ви завжди знайдете актуальну новинну стрічку. Долучайтеся. Ну і протягом найближчих 60 хвилин з головної студії новин на Подолі для вас працює Василь Климчук. Та Олена Вознесенська. Доброго здоров'я, пані і панове. 21 година. Сьогодні середа, 11 листопада. І в прямому ефірі про будні столиці, про основні моменти нашого буремного життя на головному столичному телеканалі «Київ Ньюзрум». Разом з нами сьогодні про новини спорту Роман Сагай, а прогнозує погодний стан Наталя Птуха. Таким чином ми будемо розпочинати. В Україні запровадили карантин вихідного дня. Відповідне рішення ухвалили на засіданні уряду. Діятиме він з опівночі п'ятниці до 0 годин понеділка. У цей період додатково до обмежень, які діють у будні, закладам громадського харчування, барам, ресторанам і кафе заборонено приймати відвідувачів всередині, натомість вони працюватимуть лише на виніс. Заборонять прийом відвідувачів у ТРЦ, розважальних закладах, в закладах торгівельного і побутового обслуговування населення. Натомість буде працювати торгівля продуктами харчування у магазинах, 60% площі яких – призначена, власне, для торгівлями продуктами харчування, а також пальним, лікарськими засобами, ветпрепаратами і кормом для тварин. Під час карантину вихідного дня не будуть працювати фітнес-центри, спортзали і басейни. Триватиме карантин вихідного дня з 14 по 30 листопада допоки. На вихідні в нас залишається працювати транспорт без обмежень. В нас будуть працювати всі магазини, які торгують продуктами харчування. В нас будуть працювати автозаправочні станції. В нас будуть працювати обмінні пункти. І в нас будуть працювати заклади харчування виключно з торгівлі на виніс. Також те, що стосується готелів, готельних комплексів, вони, звичайно, працюють, але виключно в режимі, як заклад, який надає послуги саме з готельних. Тобто будь-які розважальні дії в цих закладах заборонені. Працювання ресторанів так само не може відбуватися в готелях. Виключно харчування з доставкою відповідно в номер особи, яка безпосередньо мешкає в цьому готелі. Разом із введенням карантину вихідного дня уряд скасував адаптивний карантин. Замість нього по всій країні діятимуть обмеження, які застосували до регіонів у помаранчевій зоні свого часу. Зранку ж під будівлю Кабміну на акцію протесту вийшли власники ресторанного бізнесу. Вони вимагали не запроваджувати карантин вихідного дня. Люди кажуть, через те, що закладам харчування заборонили працювати після 22:00, бізнес втрачає 40% заробітку. А із введенням нових обмежень їх збитки можуть сягнути 80%, що призведе до закриття багатьох закладів. Мы считаем, что данные меры не являются абсолютно
не те меры, которые приведут к снижению заболеваемости. Почему? Потому что в наших ресторанах конкретно мы соблюдаем все нормы безопасности, у нас есть ограничения по посадке, у нас есть безопасное расстояние между людьми, которые приходят к нам в гости. Мы дезинфицируем все столы, мы регулярно меняем маски. Мы хочем, чтобы не было карантина вихідного дня, тому що вважаємо, що це несправедливо, коли в місті працює транспорт, працює метро, тому що в ресторанах немає небезпеки, тому що ми дотримуємось всіх норм праці в карантинний період. Ми втрачаємо близько 30-40%, це лише тільки за обмеження по часу. Якщо забрати ще й вихідні, коли люди, собственно, ну, розположені для відпочинку, то ми втрачаємо процентів 70-80% десь. І на акцію протесту вийшли і власники великих, і малих магазинів. Представники руху «Сейфоп» ненадовго заблокували рух вулицею Грушевського. Кажуть, карантин вихідного дня добряче по них вдарить. Ми прийшли проти введення карантину вихідного дня, тому що наші люди працюють кожен день, і вони планують свої покупки на вихідні дні. Ми виступаємо сьогодні проти введення вибіркового карантину, тому що знову буде працювати епіцентр, знову будуть працювати всі торгівельні мережі, в яких збирається і під одним дахом купа людей ходить. Ми працюємо на ринках, в маленьких лотках, в маленьких магазинчиках, там, де заходить одна людина. Ми дотримуємось всіх карантинних обмежень. Якщо приходить одна людина, стою я, наприклад, в масці, тому що я працюю сам, в мене немає найманих працівників. Приходить людина, я стою в масці, людина в масці. Яке зараження може бути? А тим часом в уряді заявляють, що не залишать підприємців сам на сам під час посилення карантину. І всіляко допомагатимуть подолати негативні наслідки через запровадження обмеження. Розумію, що нові обмеження неприємні та болісні для багатьох представників бізнес-спільноти, що зайняті у ресторанній, розважальній, культурній сферах. Уряд готовий підставити плече, аби підтримати наших підприємців під час посиленого карантину вихідного дня. В повній мірі відновимо та розширимо наступні програми підтримки. Це компенсація частини зарплат робітників у зв'язку з простоєм виробництва, виплати на дітей для родин фізичних осіб-підприємців. От чи розраховують підприємці на таку допомогу від держави, чи врятує вона ситуацію з бізнесом? Давайте спитаємо Сергія Доротича, він голова руху «Сейфоп». Ми тільки що показували, насправді, як його колеги на вулиці, що говорять, як рухаються. Добрий вечір, пане Сергію, дякую, що приєднуєтесь. Як настрій? Доброго здоров'я. Ну, настрій, якщо відверто, не дуже. Всі ми в напруженні чекаємо оприлюднення постанови, яка сьогодні була прийнята урядом, для того, щоб вивчити деталі. Ми пам'ятаємо практику весни цього року, коли проголошене урядом не співпадало з тією постановою, яка була потім оприлюднена через декілька днів. Тому ми чекаємо документи, щоб зрозуміти, як нам діяти, чого очікувати, і що планувати, в тому числі подальші процесні активності щодо планування. Пане Сергію, таке враження, що у вас штекер мікрофону якраз в тому місці, в комп'ютер треба потримати, щоб він нормально звук давав. Ну, я сподіваюся, що це полагодимо. А от якраз про плече, яке уряд сказав, ми підставимо зараз бізнесу. Мовляв, прокомпенсуємо частину зарплати, допомога на дітей, там ще якісь моменти вони планують, там цілий список насправді. Чи вони не допоможуть реально, як каже теж прем'єр-міністр, запровадити і відпрацювати рекомендації, що дані медичними спеціалістами якраз от для цих вихідних днів, коли треба закривати практично все? Ну, навпаки, я, звичайно, не медик і не можу говорити, але я логічно, як практик, як економіст, з урахуванням прийнятих рішень, можу спрогнозувати найближче майбутнє, що ми будемо очікувати в п'ятницю напередодні вихідних. Якщо субота, неділя 13. Будуть закриті. Алло, ви чуєте? Да, кажу, що п'ятниця 13-та, а в світі чорна п'ятниця. Алло, а так чутно мене? Алло. Так, чути. Якщо напередодні вихідних людина буде знати, що в вихідні вона не може закупити у звичний спосіб
продукти харчування, то ми розуміємо, що буде аншлаг в тих самих крамницях, коли люди почнуть масово переміщатися, і це лише, на моє глибоке переконання, лише посилить, погіршить епідеміологічну ситуацію, коли більшість купців будуть провадити свої закупки в тих самих торгівельних центрах, в тих самих магазинах, крамничках, будуть намагатися відвідати ті самі ресторани в п'ятницю. Так, як ми знаємо, п'ятниця, ну, люди відсвяткують. Тому це нелогічна дія. Ну, була б правильна, логічна дія, справді, закриття для всього бізнесу, якщо ми справді знаходимося в такій величезній небезпеці, для всього бізнесу на короткий термін, для того, щоб мобілізувалися державні ресурси для створення додаткових ліжкомісць, наприклад. Це була би логічніша дія, ніж, скажімо так, з переміщення певних пасажиропотоків, певних потоків купців, стискання їх в часі. І я ще раз прогнозую, що на п'ятницю ми можемо отримати сплеск активності громадян і, як наслідок, сплеск зараженості і інфікування. Пане Сергію, ну, я не те, щоб з вами сперечався, але, в принципі, на перше місце по місцях, які будуть працювати, ставлять то якраз магазини, пов'язані з продуктами харчування. Тобто проблем в суботу, в неділю не буде в людей піти і купити продукти харчування. Мова йде насправді там про хімчистки, про фітнес-центри, про якісь там ювелірні, я не знаю, там поремонтувати щось, ремонт взуття. Про це мова йде, про ресторани, про кінотеатри. От якщо в такому випадку ми бачимо, що цей так званий карантин вихідного дня триватиме аж до нового року, з чим підійдуть ці бізнесмени, цей бізнес, малий, середній, до нового року? Ні, ну це окрема тема. То, що бізнес може не вижити, і багато хто закриється і взагалі припинить свою підприємницьку діяльність, це однозначно. Попередній карантин від 20 до 30% бізнесу, в залежності від різних сфер, просто не відкрився, збанкрутів і припинив свою діяльність. Такі самі наслідки можуть спіткати сферу послуг, яка буде обмежена в тому доході, а я хочу підкреслити, для ресторанного бізнесу, для кафе, барів, це до 40%. 40% доходу, тому що саме на вихідні дні припадало масове так відвідування зазначених закладів. Але що стосується продуктів харчування, то ви теж трошки не праві. Я хочу нагадати, колеги, всім вам, як було весною, коли не було конкуренції, коли були закриті маленькі крамниці, ринки, ярмарки, і зараз всі ринки, ярмарки на вухах, вони не розуміють, вони будуть функціонувати чи ні, то мережі різко підняли ціну на товари, які вони реалізують. Ну, і особисто пам'ятаєте, да, по чому цитрусові купляли в 3 рази дорожче. Тому я не виключаю, що захочуть, скажімо так, отримати більший прибуток власники мережі, мотивуючи додатковими витратами, звичайно, на реалізацію цих товарів в зв'язку з забезпеченням тими самими санітайзерами і додатковим персоналом, і піднімуть роздрібні ціни. Якщо, не дай Бог, відбудеться таке зростання цін, люди автоматично будуть переміщувати свої закупівлі на робочі дні. Я хотів би вас тут виправити, бо ви не праві. Справа в тому, що ринки-базари – це муніципалітет, це абсолютно не кабінет міністрів. І в даному випадку вони регулюються якраз речами, пов'язані з містом. Я тільки говорив про те, що продукти харчування люди можуть піти і купити. А проблем не було дійсно з тими речами, які пов'язані з кіно, які будуть пов'язані з ремонтами, з маленькими крамничками, але все одно ж працюватимуть на виніс. Люди зможуть, як в Макдональдсі на весну, брати те ж саме в будь-якій кав'ярні, в будь-якому ресторані. Єдине, що буде розвиватися бізнес доставки. Тобто тут якось будуть врівноважені моменти. Можливо, десь шукати якісь нові шляхи, а можливо, скористатися, на вашу думку, було б доцільно уряду ідею Мілованова надрукувати грошей і роздати фактично всім, хто не буде працювати. Може, тут є вихід із ситуації? Просто давайте пофантазуємо. Не буду обговорювати ідеї Мілованова. Ну, вважаю, що ви їх просто не... Навіть недостойними того, щоб ми з вами витрачали на це час. А що стосується державної допомоги бізнесу, про який говориш, Мигель, то важливо було би зосередитися на перше скороченні видатків державного бюджету і, відповідно, скасувати на період певних обмежень, принаймні, сплату податків для того бізнесу, який отримує такі обмеження. Це податки, заробітні податки, плати, оренди, податок на землю,
і взяти на себе забезпечення тих найнятих працівників, соціальне забезпечення, які в цей час не заробляють і не приносять дохід підприємства. Все це можна зробити, але справді треба робити секвест бюджету, треба скорочувати ті видатки, в першу чергу на видатки на отримання державного апарату, тому що в бюджеті у нас справді вже миша повісилася. От тут я з вами на 200% погоджуюсь. Дякую, пане Сергію. Сергій Доротич, голова руху SafeFOP, якраз в нашому ефірі. Готуємося всі до Чорної п'ятниці, так і називають, п'ятниця 13-го, за яким і йде от цей карантин вихідного дня, практично локдаун вихідного дня. Так, Олено? А власне, що думають кияни про локдаун вихідного дня? Давайте подивимося і послухаємо в рубриці «Говорить Київ». Потрібний. А чому? А якісь міри приймати треба. Лучше зробити вихідного дня, побачити, як він спрацює. Скажімо, неоднозначно. Я розумію, що потрібні певні обмеження, щоб запобігти поширення коронавірусної інфекції. Але водночас це знову ж таки може спричинити певні незручності як і для населення, так і для малого бізнесу. Тобто тут потрібно системно підійти до вирішення цього питання, зважити всі за і проти. Скажіть, як ви відноситесь до карантину вихідного дня? Чи потрібен він чи ні? Другого механізму на сьогоднішній день предложити не можуть. Що? Це безвихідність? От і все. Лучше чи хуже? Не знаю. Це столпотворення в магазинах. Чтобы еще на два дня что-то купить. Может, это, так сказать, ошибка. Чтобы прервать вот это вот, скажем, этот коронавирус, может быть, и надо. Но для малого бизнеса это, конечно, катастрофа. Вони ще більше впадуть в яму, тому що субота, неділя – це у них виторг іде. Я думаю, що потрібен, тому що в нас люди не задумуються над цим питанням, але це дуже страшна хвороба. І коли вже людина помирає, тоді він говорить перед смертю, чому я не притримувався карантину. Хотілося б, щоб, напевно, працювали, так як навіть там… В будні дні в мене немає можливості вийти там десь в торговий центр. Доволі таки серйозна ситуація. І навіть голова Верховної Ради Дмитро Разумков захворів на коронавірус. Про це він сьогодні після обіду повідомив в своєму Фейсбуці. Каже, сьогодні хвороба наздогнала і мою родину. Я отримав позитивний результат тесту. Почуваюся нормально, сподіваюся, так буде і надалі. Буду знаходитися на ізоляції і працюватиму дистанційно. Отак написав очільник парламенту. І, власне, статистика. Понад 10600 нових інфікованих коронавірусом виявили в Україні минулої доби. Серед них майже 500 медпрацівники. Недуга вкоротила життя 191 пацієнта. Натомість кількість одужалих становить 6800 людей. До лікарень шпиталили понад 1400 тяжкохворих пацієнтів. Найбільше нових випадків знову у столиці. Далі – Одеська, Львівська та Запорізька області. За весь час пандемії в Україні на COVID-19 захворіли вже майже 490 тисяч людей. У МОЗі вкотре закликають не займатися самолікуванням та звертатися до сімейних лікарів. Вони можуть дозволити лікуватися вдома, якщо є легкий перебіг хвороби. Що таке легкий перебіг захворювання? Це коли є невисока гарячка до 38 градусів, що добре контролюється прийомом знижувачих препаратів. Характеризується легкий перебіг ще нежиттю, сухим кашлем без ознак дихальної недостатності. Що таке дихальна недостатність? Це коли є утруднення дихання, збільшення частоти дихальних рухів. Або там інколи в людей навіть кровохаркання є. Відсутність, легкий стан також супроводжується відсутністю шлунково-кишкових проявів, відсутністю змін психічного стану. За словами Степанова, ускладнення з боку дихальної системи при COVID-19 зазвичай розвиваються на другому тижні хвороби. І 965 хворих на коронавірус виявили в столиці за добу. Від ускладнень, на жаль, померло 20 людей. Водночас ковід подолали 470 інфікованих. Серед тих, хто підхопив вірус, 60 дітей і 30 медиків. Найбільше нових хворих за добу виявили у Голосіївському, Дніпровському і Деснянському районах. За час епідемії в столиці коронавірусом заразилися майже 47 тисяч людей.
А тим часом вакцина від COVID-19 американської компанії Pfizer, на яку всі дуже сподіваються, може не надійти у продаж найближчим часом. Широкому загалу вона буде недоступною через спеціальні умови для її зберігання. Потрібна температура мінус 70 за Цельсієм. Що стає проблемою, тому що навіть у найсучасніших лікарнях немає сховищ для вакцини із такими наднизькими температурами. Киян, що хворіють на неінфекційні захворювання, відтепер будуть лікувати і в клініках Національної академії наук і Міністерства охорони здоров'я України. Відповідний наказ підписали в Департаменті охорони здоров'я. Про це повідомила його директорка Валентина Гінзбург. Йдеться про людей з хворобами серцево-судинної системи, порушенням мозкового кровообігу і пацієнтів з гострою хірургічною патологією. Таке рішення прийнято через ускладнення епідемічної ситуації, має на меті збільшення можливості медичним закладам надавати медичну допомогу пацієнтам з коронавірусною інфекцією. Скарги на сімейних лікарів та неможливість дати ПЛР-тести. У МОЗі розповіли про гарячу лінію COVID-19. За півтора тижня роботи до контактного центру надійшло 27 тисяч дзвінків. Більше третини звернень стосувалися сімейних лікарів. Також люди телефонували з питаннями надання послуг медичним установам через роботу в лабораторії та зі скаргами на неможливість дати ПЛР-тести. Найбільше таких звернень зареєстрували у Київській області та в Києві, в Дніпропетровській, Харківській та Черкаській областях. Питання роботи сімейних лікарів – 37%. Я дивлюся за цими питаннями, я бачу, що там пишуть, я розумію, що деякі люди, можливо, емоційно ставляться, і ми реально в міністерстві розуміємо завантаження сімейних лікарів. Ми не робимо тут якийсь каральний інструмент, але ми хочемо максимально покращити доступ наших громадян до медичних послуг, оскільки якщо в певних регіонах скарг забагато на того чи іншого сімейного лікаря, ну, можливо, це питання треба глянути під іншим кутом. Саме час долучити до нашого ефіру експерта. Це Віктор Сердюк, президент Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів. Пане Вікторе, добрий вечір. Дякуємо, що з нами. Як нас чути, пане Вікторе? Пане... Ага. Так, зв'язок. Зв'язок поганий. Спробуємо поспілкуватися. Пане Вікторе, ситуація напрочуд непроста. Люди із симптомами коронавірусної інфекції – ну, не можуть записатися до свого власного сімейного лікаря, так, на прийом. Не можуть отримати направлення на ПЛР-тест. Не можуть оформити лікарняни. От як бути і як діяти у такій ситуації? Ну, власне, реформа імені Супрун, яка продовжується, показала, що вони не врахували того, що може бути ковід, що може бути інфекція. Це все рівно робити реформу пожежної служби, не враховуючи, що може бути пожежа. Як діяти в цій ситуації, якщо у вас є симптоми і є дійсно підозра на те, що це інфекційне захворювання, ковід, грип, неважно що, добре прислів'я «захворів, сиди вдома». В кінці кінців, колись все-таки вдасться дозвонитися до сімейного лікаря, може щось вийде. Ну, це зрозуміло, але як буде, якщо треба оформити лікарняни? Тому що люди працюють, вони то можуть вдома сидіти, але ж це треба оформити. Ну, оформити лікарняни, тут потрібно звертатися до керівника цього центру сімейної медицини або до керівника там департаменту охорони здоров'я і так далі. Тобто зафіксувати це і стукати, в кінці кінців може щось вийде. Але це, звісно, дуже такий, ну, скажімо так, не вихід. Пане Вікторе, і ну, ще одне питання. Кабмін таки ухвалив так рішення відмовитися від адаптивного карантину в Україні, відмінив зони, вводить карантин вихідного дня. От ваша думка, чи вдасться, так би мовити, домовитися із коронавірусом, чи допоможуть такі заходи зменшити кількість захворювань? Насамперед, це не ветеринарна медицина і це не медицина коронавірусу. З людьми треба домовлятися. Ще раз. З людьми потрібно говорити і домовлятися. Не з коронавірусом, а з людьми. І тут все перепутано, і тренуємося ходити на руках, замість того, щоб стати на ноги і зробити все, як повинно бути. Ясно, що
поганий був, неефективний, не дуже ефективний був адаптивний карантин. Його треба було далі адаптувати до людей, а не до коронавірусу. Ясно, що зони це на самом ділі це вірне, теж, але треба їх було з ними працювати. А карантин вихідного дня однозначно буде знищено бізнес, не буде ніякого впливу на поширення коронавірусу. Подібні речі, наскільки мені відомо, було в одній країні, це в Туреччині. Вони його відмінили через місяць. Пане Вікторе, ми вам дякуємо за ваші коментарі. Я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Віктор Сердюк, президент Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів. Ну, рухаємося далі по нашому ефіру. Традиційно повинні ми знати і про прогноз погоди, оскільки все ж таки день наступний, що він нам дає. Чи мороз, чи ще поки що ні. Наталя Птуха, є відповідь. Вам слово. Добрий вечір. Вітаю вас, Василь та Олено. Долучаюся до вашого ефіру, аби розповісти, які синоптичні новини очікують нас у майбутньому. Але про все по порядку. Розпочнемо із поточної погоди у столиці. Отже, світловий день вже триває дуже мало, всього трошки більше 9 годин сьогодні він був. І відповідно температура зараз вже давно почала опускатися нижче. Зараз на стовпчиках термометрів всього 3 градуси тепла. Вітер південно-східного напрямку слабенький. Слабенький все із-за того ж антициклону на ім'я Скот, який впливає на нашу територію і формує погоду на Київщині, зокрема. Він забезпечує нам таку спокійну, врівноважену, маловітряну погоду. Але також завдяки ньому вночі буде все ж таки вихолоджування, тож нічні мінімуми невисокі. Близько навіть 0 градусів може бути на цей ранок у столиці. Завтра очікуємо максимум до плюс 5, не більше. І це навіть вже буде трошечки нижче денної кліматичної норми для листопада. А ось опадів очікувати не варто, хоча переважатиме хмарна погода, але все ж таки без опадів. У ще кілька годин також хмарна погода з проясненнями окремими. Вітер збереже південно-східний напрямок, слабкий всього 3-5 метрів на секунду. А ось атмосферний тиск, зверніть увагу, вже починає потрошку він знижуватися, і на ранок його показники будуть 759 міліметрів ртутного стовпчика. Але це все одно доволі високі значення, як для цієї пори року. І відносно вологість повітря, зараз вона 80-85%, але протягом ночі та вранці, звичайно, буде вищою, і подекуди по Київській області можливе утворення туманів, тож водії, будьте уважні на дорогах, не забувайте про безпеку. Ну, а в мене поки що на цьому все, а детальніше з прогнозом вже на кілька днів вперед розповім у наступному включенні, тож обов'язково дочекайтеся і не перемикайтеся. Слово вам, Василю та Олене. Наталя, ми з задоволенням її оберемо, і тим більше з задоволенням будемо слухати на наступні дні прогноз погоди, оскільки все ж таки він буде впливати на те, що люди, якби сидячи вдома, орієнтуватися, чи вийти за продуктами в п'ятницю, чи таки в суботу, з огляду на карантин. Так, ну, дочекаємося. А от чи можна оштрафувати президента за порушення карантинних норм? Відповідь на це питання має дати Конституційний суд. Пам'ятаєте, як у червні, коли діяли суворі обмеження під час робочої поїздки до Хмельницького, президент Володимир Зеленський попив кави у кафе. Тоді було дозволено працювати лише літнім майданчикам. До того ж, за столом мало бути не більше 4 людей. Світлина викликала шквал критики. На усіх порушників цього фото склали адмінпротоколи, включно з президентом. І тут виникла проблема. Хмельницький суд, що розглядав ці протоколи, не знає, чи може він штрафувати главу держави. Бо президенти ж мають недоторканність на час повноважень. Тому що влітку судді звернулися до Верховного суду за роз'ясненнями. А у Верховному суді переадресували це питання Конституційному суду. Тож тепер доля президентського штрафу у руках тих самих суддів, яких Зеленський так хоче розпустити. Аби вони тільки ще зібралися. Мотоцикліст влетів у «Мерседес» судді, там про суд, на столичному бульварі Дружби народів. Хлопець від удару отримав тілесні ушкодження. Кого визнають винним цієї аварії – велике ще питання, бо байкер виявився неповнолітнім, що їхав тротуаром. Суддя ж повертала на заправку з порушенням правил, ігноруючи знак «В'їзд заборонено». Розслідується ДТП Київського територіального управління Державного бюро розслідувань. Як нам стало відомо, з власних джерел, за кермом «Мерседеса» була суддя Дарницького суду Києва Олена Лужецька. Винуватцю цієї ДТП загрожує штраф чи навіть до 3 років обмеження волі.
Так, ось така історія. А далі будемо про спортивні історії, власне, слухати, спілкуватися із нашим співведучим. Роман Сагай вже у студії. Добре, добре, щоб вони правила не порушували, не руху, а правила гри. Сьогодні ж вона в День незалежності Польщі. Сьогодні поляки святкують День незалежності, збірна України. Грати ми Сергій та Олена. Насправді побачимо, чи зробить кадра сьогодні подарунок своїм співвітчизникам, або навпаки, команда Андрія Шевченка може трішечки зіпсувати таке. А кадра грає в заявці? Кадра це ж називає збірну Польщі. Ні, так. Я маю, а там же Томаш Кіндзьора. Томаш Кіндзьора, так. Грає. Грає. Просто кадр, в нас же є кадр в Динамо. То польський кадр, єдиний поляк, який їздить на польських номерах. От, в Динамо Київ над ним глузують трохи. Ну от, а ми все ж таки повертаємося до головної команди країни. Отже, збірна України з футболу в Хожеві за лічені хвилини проведе товариський поєдинок проти поляків. Це останній у цьому році цикл, який завершиться двома іграми Ліги націй УЄФА. В суботу в Лейпцигу проти Німеччини та 17-го числа в Люцерні проти Швейцарії. У господарів не зіграє сьогодні лідер атак Роберт Левандовський, якому дали перепочинок. А до остаточної заявки збірної України не потрапили воротар Ворскли Дмитро Різник та півзахисник Шахтаря Тарас Степаненко. Решта – всі в строю і готові доводити Шевченку профпридатність. Господарі поля гратимуть сьогодні у білих футболках. Нащадки козацького роду вийдуть у синьому комплекті. Початок зустрічі о 21:45. У нас есть костяк команды, значит, который все время дополняется, есть определенная конкуренция. Поэтому эта конкуренция сегодня, это она живая, она должна проявляться на футбольном поле. Поэтому я думаю, у нас нет основного состава или не основного. Мы не распределяем силы, мы сегодня, значит, балансируем так команду для того, чтобы она успешно сыграла три игры. Як відомо, гроші у футбол не грають, але грають футболісти, які чогось таки коштують. Перед матчем Польща-Україна була підрахована вартість обох суперників у євро. За версією Transfermarkt, склади команд Андрія Шевченка майже вдвічі дешевше, ніж у суперника. Так, 25 гравців синьо-жовтих мають загальну вартість трохи більшу за 139 мільйонів євро. У поляків ця цифра дорівнює майже 284 мільйонам за 26 футболістів. Найдорожчий українець Руслан Малиновський – 21 мільйон євро. Роберт Левандовський – за 60 мільйонів євро, найдорожчий у кадрі. А от нашестя на ім'я COVID-19 на «Динамо» продовжується. Руслан Нечеряд залишив табір молодіжної збірної. Його тест на коронавірус показав позитивний результат. Це третій голкіпер «Динамо», який захворів на коронавірус. Раніше Нечеряд отримав шанс дебютувати в першій команді після того, як позитивні тести були у вратарів Бущана та Бойка. Денис, до слова, сьогодні здав негативний тест, отже, в наступному матчі, який відбудеться 21 листопада, Бойко може закрити воротарську позицію. От оголошений в Україні карантин вихідного дня триватиме до кінця листопада та позначиться на проведенні футбольних чемпіонатів країни. Як повідомляє телеграм-канал «Центр новин», міністр охорони здоров'я України Максим Степанов дозволив УПЛ проведення матчів у вікенд. Водночас перша і друга ліги, як стверджує джерело, підуть на карантин. Скоріше за все, враховуючи темпи поширення пандемії, матчі відбудуться без глядачів. І от зіграні чергові поєдинки української хокейної ліги. Дебютант УХЛ Краматорськ добряче попсував нерви бронзовому призеру минулого сезону Херсонському Дніпру. Щуки двічі вели в рахунку з різницею у дві шайби. Краматорськ двічі відігрувався, а наприкінці матчу ще й вийшов уперед. Тим не менш, херсонцям за 3 хвилини до фінального свистка вдалося зрівняти рахунок, а в овертаймі навіть вдалося вирвати перемогу 6-5. А от лідер чемпіонату Донбас мав проблеми зі ще одним дебютантом ліги Маріуполем лише у першому періоді. Переломною стала друга 20-хвилинка, коли Донбас двічі закинув, перебуваючи у чисельній меншості. Далі довести справу до перемоги для підопічних Ігоря Чибирєва було справою техніки. У підсумку 7-1. Я не знаю, видно, ребята виходять як-то не зібрано, наверное, може бути. Ну, так, звісно, грати в більшості, да. Пропуская 2 гола и иметь такое преимущество во втором периоде, полпериода играть в большинстве и проиграть период, это, конечно, будем разбираться. Результатом я доволен очень. Играли неплохо, был быстрый хоккей, создавали много голевых моментов. Единственное, конечно, хотелось бы, чтобы побольше забивали, чтобы реализовывали их. А так, в принципе, игрой доволен.
У 80 років тільки завдяки рукам на висоту 4-го поверху. Такий рекорд вдалося встановити Юрію Василенку. У приміщенні спорткомплексу Національного авіаційного університету на очах журналістів та представників Національного реєстру рекордів Юрій подолав спеціальну трасу для скелелазіння. Складність її 6B. Маршрут був прокладений на спеціальному скеледромі. 15 метрів з двома виступами. На проходження дистанції він витратив 2 хвилини 38 секунд і отримав посвідчення як скелелаз найповажнішого віку, який здолав маршрут категорії 6B на штучному рельєфі. На цьому 80-річний рекордсмен зупинятися не збирається і обіцяє у майбутньому долати нові і значно складніші маршрути. А поки що у планах рекордсмена відсвяткувати це досягнення. Це ж буде неспортивно, якщо ми хильнемо чарку. Це ж буде неспортивно, але хильнемо. Як на мене, дуже класний такий приклад. У 80 років на 4-й поверх можна здогадатися, що цей дідусь може робити. Який дідусь? Просто літня людина. Просто має вік. Який ще дідусь? Може і прадідусь. Романе, а немає інформації відносно домовилися чи не домовилися футбольна асоціація з МОЗом? Ігри дадуть дограти? Ну, УПЛ будуть грати без перешкод, тобто на вихідні дозволили. Чотири тури в вищій лізі, два тури... Ні, перша-друга ліга, на жаль, підуть на карантин. А, такі підуть. Так що отака інформація. А, вища дограє. А вища будуть грати, так. Слава Богу. Дякую дуже. Прошу. За приємні новини, будемо вболівати. Роман Сагай із новинами спорту якраз в нашій програмі. Я нагадаю, що в прямому ефірі для вас працює Київ Ньюзрум, новинний проєкт. З головної студії новин на Подолі. Ми працюємо разом з Оленою Вознесенською. І Василем Кумчаком. Ну так, зрозуміло. Після невеликої паузи повертаємося. Дочекайтеся, будь ласка, і не перемикайтеся.